Життя цікаве, і мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі. Йо, пацан, село! Добрий день, ми з України, слава Україні! Збройні сили України, не здавайтесь ніколи! За нами перемога! Віра в Бога – то є сильна мотивація! Сила Тигра, сила Вереста, сила Вулиць, сила Заліза! Ми воїни! Ми Збройні сили України, не здаватись ніколи! Ми зробимо неможливе! В нашій голові сильна мотивація! Займайтесь спортом! Не куріть сигарети, не вживайте алкоголь! Ми сильні, як метеорит! Ми сильні, як світ! Нікому нічого не доказуйте, а йдіть до своєї цілі. Провокація – то не ціль. То люди, котрі нічого не добилися в житті, вони називають себе хейтерами. Але твій мозок сильніший за тих людей. Шукайте все в голові, але добре, читайте Боже Слово, не робіть зло, а робіть добро. Життя не вічне. Автор, репер МСІ Петя.